У Смілі в кінотеатрі «Екран» з 11 по 24 квітня щодня о 13:55 демонструється документальний фільм «Вовк, страху нема». Це сучасне кіно. Цікаво та пізнавально про воїнів світла, бійців сил спеціальних операцій ЗСУ. Презентують ці кінопокази Тетяна Кулаковська та Анна Мартиненко, представниці українських незалежних авторів та режисерів. У сюжеті фільму переплетені мужність, відданість своїй справі, бажання нищити ворога, патріотизм, колективна і злагоджена робота. Усі відомі кіногерої, супершпигуни, спецпризначенці і рятівники світу тьмяніють поруч з нашими справжніми захисниками України. Їх відвага, сміливість, безстрашність межує з людськими надможливостями. Ми, українці, вистоїмо, зазначається у презентації стрічки, бо маємо неперевершених у військовій справі воїнів ночі і дня, володарів води, землі, повітря, справжніх вовків, які берегтимуть, як зіницю ока, своє лігво і битимуться хитро, професійно і героїчно за рідну Україну, бо страху нема. Тож кінотеатр «Екран» з 11 по 24 квітня щодня о 13:55.